У Львові відзначили 15-ту річницю служіння митрополита Мокшицького. 27 листопада архієпископ В'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, відслужив у митрополитчій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії подячну святу месу за 15 років свого служіння на чолі Львівської архідіецезії. Разом із митрополитом молилися архієпископ сеньор Катовіцької архідіецезії Віктор Скворц, єпископ-помічник Ченстоховської архідіецезії Анджей Пшибильський, єпископи-помічники Львівської архідіецезії Леон Малий та Едвард Кава, а також священники Львівської архідіецезії, які цього дня розпочали свої щорічні реколекції. Уже стало традицією в день річниці інгресу архієпископа відзначати титулом почесного каноніка Львівської митрополитчої капітули найбільш заслужених священників. Цьогоріч номінацію отримав отець-прилад Стефан Віленджек, колишній президент фундації Івана Павла II в Римі, а сьогодні ректор польської католицької місії в Англії та Уельсі. Після завершення спільної молитви каноніки митрополитчої капітули разом із присутніми священниками привітали архієпископа В'ячеслава Мокшицького з 15-ю річницею його служіння у Львівській митрополії. Помоце у Пана он мне выслухал и выслухал. Дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені. Цезареї Філіппове питав своїх учнів, повідав Шимон Пьотр, ти єстеш Месія, і на тей опоце збудує мій кощур. Powtórnie przyjdzie chwale sądzić, że nie umarł, a królestwu jego nie będzie koniec. Miłością swoją i modlitwą ubogaca siebie i tę wspólnotę kapłańską. Temu ślubuję, przyrzekam i przysięgam, że powierzony mi urząd kanonika kapituły Bazyliki Metropolitalnej we Lwowie, według prawa kościelnego i zgodnie ze statutem tejże kapituły, wiernie, rzetelnie i sumiennie sprawować będę. Trójce Przenajświętszej i Matki Bożej, niepokalanie poczętej. Natomiast rewers zawiera postać błogosławionego Jakuba Szczemieł, patrona archidiecezji. Tak jak obecnie tu księża kanonicy, taki nowy kanonik otrzyma swoje miejsce w stale. I jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej. Oto wielka tajemnica wiary. Митрополіте Волоцький, наш пастежу, наш родичі.